Більше про перспективи надання Україні систем протиповітряної оборони ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка стежила за сьогоднішніми повідомленнями з Пентагону, а наразі приєднується до нашого ефіру. Вітаю, Юлю. Отже, які подробиці тобі вдалося дізнатись про нові поставки Україні ППО? Наталі, сьогодні пролунало кілька важливих заяв від Пентагона. По-перше, що протиповітряна оборона лишається пріоритетом надання військової допомоги від Вашингтона Києву. На закритому брифінгу для журналістів високопосадовець Пентагону сьогодні заявив про те, що нині Сполучені Штати та союзники розглядають усі наявні потужності протиповітряної оборони, які потенційно могли би передати на озброєння України. Зокрема, не виключають ті системи «Патріот», сказали на цьому брифінгу. Також сказали, що Сполучені Штати і союзники проводять навчання для українських військових користуватися різними типами систем протиповітряної оборони. І також, що важливо, говорять про те, що в швидкій перспективі дуже скоро можуть надати певні системи протиповітряної оборони, інших доведеться чекати трошки довше через те, що вони більш передові і більш складні для використання. Пізніше на брифінгу Пентагону речник Пет Райдер прояснив. Він сказав, що насправді Сполучені Штати наразі не розглядають надання систем «Патріот» безпосередньо Україні. Що ж стосується інших країн, інших союзників, він сказав, що це має лишатися суверенним рішенням цих держав. Давай послухаємо, як він конкретно сказав про перспективу надання систем «Патріот» для України. Air defense continues to be a top priority for the Протиповітряна оборона залишається головним пріоритетом для Міноборони США та міжнародної спільноти, коли йдеться про підтримку України. Що стосується батарей «Патріот» із США, наразі ми не плануємо постачати батареї «Патріот» до України. Якщо союзник вирішить надіслати свою систему «Патріот», чи будуть США відігравати будь-яку роль у цьому рішенні, чи буде це виключно рішенням цієї країни-союзника? Я не хочу говорити від імені інших країн, але це суверенне рішення держав. Оскільки це також стосується країн НАТО, то я припускаю, що це також буде частиною обговорення Альянсу. Знову ж таки, ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з міжнародним співтовариством, щоб визначити, якими є оборонні потреби України, і задовільнити їх. Коли справа доходить до певних потужностей, як от системи «Патріот» або танки М1 чи передові винищувачі, йдеться про спроможності, які вимагають досить суттєвої підтримки, обслуговування і тренування. Жодна із цих систем не функціонує за принципом «підключи та працюй». Ви не можете просто з'явитися на полі бою і почати їх використовувати. Ми враховуємо такі деталі, коли йдеться про більш передові системи. Але знову ж таки, я хочу наголосити, що ми вважаємо протиповітряну оборону пріоритетом. І ми будемо продовжувати працювати з союзниками та партнерами щодо того, що ми можемо передати до України якомога швидше, щоб вони могли почати використовувати ці можливості без зволікань. Юлю, сьогодні президент Байден зустрічався з конгресовими лідерами. Чи обговорювалась на цих зустрічах тема допомоги Україні? Безумовно, обговорювалося, Наталю. Трошки розкажу про взагалі суть цієї зустрічі. Сьогодні в Білому домі президент США Джо Байден приймав лідерів республіканців і демократів в Конгресі для того, щоб обговорити законодавчі ініціативи або незавершений законодавчий бізнес до того, як Конгрес, ну і вся Америка піде на різдвяні свята. Нагадаю, що зараз ще працює чинний склад Конгресу або попередній склад Конгресу. Новий склад Конгресу, який переобрався, ми знаємо, в листопаді, прийде до влади трошки пізніше, у січні. І тому зараз лишається трошки менше місяця для того, щоб завершити той законодавчий бізнес, який зараз лишається ще на порядку денному. І, як окреслив сам президент Байден, його пріоритетами лишаються внутрішні справи Сполучених Штатів, але також допомога Україні у протидії російській агресії. І дуже важливо в цьому контексті, що Сполучені Штати, президент Байден запросив у Конгресу додаткове фінансування для підтримки України на суму майже 38 мільярдів доларів. І зараз головне питання, чи встигнуть законодавці схвалити цей пакет допомоги і чи є достатньо політичної волі не лише у демократів, але й у республіканців. Тому що ми чули неодноразово певні заклики або певні заяви від республіканців про те, що вони мають певні застереження щодо цієї допомоги. От сьогодні лідер республіканців у Палаті представників Кевін Маккарті знову наголосив на тому, що він хоче допомогти Україні, але він також хоче знати, куди ідуть гроші. Давай послухаємо, що він сказав.
Я пам'ятаю, як я був тут 2015-го, одразу після поїздки до України. Я пам'ятаю, як сидів у ситуаційній кімнаті на зустрічі з тоді ще віце-президентом Джо Байденом і закликав до того, щоб продавати Україні джавеліни, захисну зброю, яка б зупиняла російські танки. На жаль, у той день я не досягнув успіху, хоч привіз із собою двопартійну групу законодавців. Я вважаю, те, що зробила путінська Росія, це неправильно, це звірство. Я вважаю, що якби ми пішли на певні кроки заздалегідь, це певно могло б запобігти вторгненню. Але я не за безлімітні чеки на будь-що. Це важко зароблені гроші платників податків. Я хочу переконати, що будь-яке фінансування, яке ми виділяємо, потрапляє у правильне місце. Але, Наталю, тут варто наголосити, що насправді демократи не проти посиленого аудиту, посилених перевірок, і не проти того, щоб переконатися, куди саме йдуть гроші. Про це нам заявляли неодноразово демократичні законодавці в інтерв'ю. Але також варто наголосити, що вже зараз існує досить ґрунтовна система перевірок від Державного департаменту і від Пентагону. І безпосередньо посадовці адміністрації Байдена проводили брифінг для законодавців від обох партій, щоб прояснити, який саме ланцюжок перевірок існує для цієї допомоги, які Сполучені Штати надсилають Україні. Тому побачимо насправді. Зараз ми чуємо меседжі, зокрема, в інтерв'ю нам, законодавці від обох партій. Вони насправді висловлюють упевненість, що цей пакет фінансування таки буде схвалений для України. І виглядає, що зберігається двопартійна підтримка України в Конгресі. Дякую, Юлію. З нами на прямому зв'язку з Білого Дому була Юлія Ярмоленко.